химия, хинди, расаян вигьян, хинди, кислоты, амл, основы, кшар, спирты, алкоголь, атом, параману, электрон, электрон, протон, протон, нейтрон, нейтрон, позитрон, позитрон, ядро атома, параману набик, ион, айон, молекула, ану, соли, лаван, металлы, дхату, неметалы, адхату, тверде тіло, тхос, рідина, драв, газ, гес, плазма, плазма, кристалл, кристалл, густина, гханатва, диффузия, висин, материя, падарт, поділ ядра, викханден, ядерний синтез, набикія самлен, випромінення, викірен, енергія, урджа, світло, пракаш, фотон, фотон, періодична система хімічних елементів, аварт сарані, хімічний елемент, расаяник татва, ентропія, ентропі, сплави, мішрату, хімічна сполука, расаяник йогик, хімічна реакція, расаяник абхикрия, пластмаси, пластик, алмаз, хіра, озон, озон. Не забудьте підписатися на наш канал. Хамарі ченел ко сабскрайб карна на бхулі.